А столицю України прикрашають велетенськими кольоровими крижаними скульптурами. Команда митців з різних куточків держави вже місяць працює над виставкою. Із 300 тонн льоду майструють майже 30 фігур у стилі фентезі. Автори проекту обіцяють здивувати крижаним драконом і найдовшою крижаною гіркою. Як відбувається процес підготовки і коли можна все побачити, Анастасія Старовойт розкаже. За 12 років роботи скульптором Василь працював з різними матеріалами – пісок, глина, пластилін та навіть бетон. Каже, з льодом найтяжче. Льод – все-таки хрупкий матеріал, і він якби не вічний. «Темний лицар» – уже третя робота харківського майстра для виставки. Лише на цю скульптуру витрачено тонну льоду та кілька днів роботи. Складнощів додає й те, що лід кольоровий. Зроблена основна маса, і тут, допустим, у нас красний плащ, потрібно зробити красну лямочку. От я на даному етапі займаюся цим. Один необережний рух, і робота зіпсована, тому у всьому має бути певна послідовність, каже скульптор. Робимо якісь основні великі елементи, тобто думаємо про конструкцію, щоб це все у нас не рухнуло і було дуже надіжно. Тому робимо основні елементи, ну і потім доповнительні, тобто додаємо. Працюють майстри в спеціальному приміщенні майже при -5. Частина робіт вже готова. Особлива гордість – 5-метровий крижаний дракон з розмахом крил 7 метрів. Він, як і решта робіт, виконаний в одному стилі. Тема виставки – це сказочне середньовіков'я, фентезі. І, власне, всі персонажі, всі скульптури під цю тему підстроєні, стилізовані і підбирали цвіт. І старались зробити веселими, так, щоб можна було прийти з сім'єю, з дітьми. В цьому році у нас необична виставка, не просто льодові скульптури, а вперше в Україні скульптури з світного льда. Готують скульптори і крижану гірку завдовжки 30 метрів. Покататися на ній і побачити всі 30 скульптур можна буде вже за тиждень. 16 грудня виставка стартує на ВДНГ. Анастасія Старовойт, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер».